Мельничанин звинувачує стоматологічну клініку у смерті дружини. В обласному центрі влаштували благодійний аукціон, аби підтримати Збройні сили України. Які лоти представили та скільки грошей вдалося зібрати? Бокс у селі. Тренер з Хмельницького облаштував секцію з боксу в сільському клубі. Чоловік 29-річної померлої Оксани Гладій, лікар-кардіолог Михайло, розповідає, 27 грудня 2022 року привіз дружину до однієї з приватних стоматологічних клінік видаляти зуби мудрості під загальним наркозом перед запланованим встановленням брекетів. Зайшла в кабінет, ми попрощалися ніби як, і вони сказали, що через деякий час мені зателефонують і скажуть, що можете приїжджати забирати дружину. Тобто це мало бути там через 40 хвилин, через годину. Але цього часу цей час прийшов, мені ніхто не телефонував. Я телефонував їм, трубку вони не взяли. Це було десь вже, напевно, через півтори години після початку втручання. Ось трубку вони не взяли, потім вони перетелефонували, сказали, що все йде по плану, залишився видалити ще один зуб, і ми будемо закінчувати. Але вони так і далі не телефонували. Прийшло ще десь, напевно, хвилин 30-40, я вже самостійно почав їхати до них в клініку, і під час поїздки в клініку мені зателефонував власник і сказав, що в нас сталося ускладнення. Вже по приїзду, каже Михайло, виявив, що в дружини ускладнене дихання. Запитав першу, чому вона не заінтубована, чому її не підключили до апарату штучної вентиляції. Вони пояснили це тим, що в нас немає ні ларингоскопа, ні інтубаційної трубки. В них був лише концентратор. Моніторування тиску було за допомогою електронного тонометра лише, пульсоксиметр був на пальці, тобто було видно, яка сатурація, і все. Тобто вона навіть не було підключення до монітору, на якому видно, яка кардіограма, кардіограму не видно сатурацію повноцінно. Дізнатися про перебіг операції під загальним наркозом ми намагались у власника стоматологічної клініки. Телефоном він спочатку погодився коментувати сам, потім надав контакти свого адвоката, з яким ми спілкувались по відеозв'язку. Адвокат Ярослав Куц в коментарі Суспільному розповів, операція, в тому числі і в часовому проміжку, відбувалась за планом. Почали знижуватися саме показники, життєві показники. Після чого лікарями, зокрема лікарем-анестезіологом, який відповідає за стан седації, за введення в стан седації, за виведення стану седації і за його проходження, було прийнято цілий ряд заходів відповідно до діючих протоколів. Це було і перепідключення із кисневого апарату на засіб вентиляції, штучної вентиляції легень. Це було і введення цілого ряду препаратів та інших дій, які дозволили в найкоротший строк привести стан і показники здоров'я пацієнтки у норму. Відповідно, потім відбувалися подальші медичні маніпуляції, під час яких прибув саме чоловік. І коли пацієнтка самостійно не змогла вийти зі стану седації за часовим проміжком, як це було визначено протоколом, а вона не змогла це зробити, саме тоді була викликана швидка медична допомога. Оксану Гладій швидкою було доставлено до Хмельницького серцево-судинного центру в критичному стані, розповідає завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Юрій Гордєєв. На той момент без відповіді на тактильні, больові, мовні подразники, в стані глибокої коми третього ступеня. Дихання відбувалося через ендотрахеальну трубку. Зі слів супроводжуючого анестезіолога та лікаря швидкої допомоги, інтубація відбулася по приїзду карети швидкої допомоги. Після того вона доставлена до нас. Кома третього ступеня свідчить про ймовірну загибель кори головного мозку. Після більше місяця перебування в комі 2 лютого 2023 року Оксана Гладій померла. Без матері залишився 3-річний син. Після того Михайло написав заяву в поліцію. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 140 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником». Ведуться слідчі дії, призначено судово-медичну експертизу, розповіла Суспільному начальниця
сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. Саме результати судово-медичної експертизи зможуть дати відповідь на запитання, чому опинилась в комі та померла Оксана Гладій, вважає засновник Хмельницької обласної громадської організації з правового та соціального захисту медиків та фармацевтів «Моноліт» адвокат Олег Підлісний. Відповідно, збираються відповідні вхідні дані для того, щоб призначення експертизи. Експертизи тривають тривалий час. І тому за результатами експертизи вже можна стверджувати про те, чи була тут наявна лікарська помилка, чи неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником або не надання допомоги. Діана Колесник, Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. 14 номер 5000, раз, 14 номер 5000, два, 14 номер 5000, три, продано. Це торг за лот полотно мальви на благодійному аукціоні «Мистецтво прискорить перемогу» у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Переможцем став Михайло Чайковський. Розповідає, чому придбав саме цей лот. Мальва завжди прикрашала українську хату. Ось український будиночок і від давніх часів і сьогодні, тому я обрав мальви, але справа, звичайно, не в квітці і не в мальвах. Наша сьогодні задача – підтримати Збройні Сили, підтримати наших захисників, що ми і робимо таким чином. Ще одну картину Волошки придбав на аукціоні військовий капелан Віталій Півнів. Чоловік каже, за неї віддав 6800 гривень. Дійсно, дуже гарна картина, вона символізує в чомусь нашу українську ідентичність, там є жовто-блакитні кольори, і це все на фоні жита, на фоні пшениці, на фоні того, що Україна, вона є і буде хлібною житницею світу. Дуже часто виїжджаю, дуже часто зустрічаюся з хлопцями, і всі говорять про те, що і підтримка держави зросла, і волонтерство трошки просіло. І такі заходи, вони піднімають, знаєте, такий новий рівень, новий запал для того, щоб підтримувати через різні проекти Збройні Сили України фінансами. Виконуючий обов'язки ректора Хмельницького кооперативно-торговельно-економічного інституту Юрій Телячий розповідає, роботи представлені на аукціоні пензля одного автора. Ігор Тарасович Куций добре відомий на Львівщині. Його картини знаходяться в багатьох приватних колекціях різних країн світу. І тому нам дуже приємно, що він відгукнувся на нашу пропозицію і запропонував безкоштовно для реалізації своїх 13 полотен. За підрахунками торгів, від продажу картин виручили 86400 гривень, які підуть на допомогу Збройним силам України. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. 19-річна Ілона Стаднійчук 4 роки відвідує секцію з боксу у своєму рідному селі Кривачинці. Просто мої всі друзі прийшли на тренування, я вирішила теж спробувати і сподобалося, і так я зараз до сих пор тренуюсь. Три рази в тиждень, але деколи в нас кожен день тренування. Здобутки, стала майстром спорту. Навчаюсь в Кам'янці-Подільському на вчителя фізкультури, планую стати чемпіонкою Європи. Секцію з боксу у клубі з села Кривачинці, що у Війтовецькій громаді, створили 4 роки тому, розповідає тренер Олег Лапінський. Каже, щодня їздить з Хмельницького до сільського клубу, аби тренувати дітей. Наша секція з боксу була організована 4 роки назад за сприянням ОТГ і Фриза Віктора Леонідовича. Гарний зал збудували, повішали мішки, надали рукавички, і діти почали тренуватися. За ці 4 роки секція виховала одного майстра спорту, два кандидата в майстри спорту. Заняття з боксу триває 1,5-2 години, каже 9-річний вихованець секції Роман Рак. Я хочу стати спортсменом по боксу. Скільки вже займаєшся? Ну, десь року 2 вже. Я ні одної тренування не пропускаю. Я нещодавно їздив в Хмельницький і зайняв 2-е місце. Я хочу стати чемпіоном по боксу. Тренер Олег Лапінський розповідає про цьогорічні здобутки своїх вихованців. 27-29 числа минулого місяця в нас проходив чемпіонат області в Хмельницькому, де ми представляли 7 чоловік з нашої секції. Було 300 учасників. Ми завоювали призові місця. Майже всі. В квітні в нас чемпіонат України.
який буде проходити теж в місті Хмельницькому. Де буде представлений 2007-2008 рік, буде два хлопці. Один із вихованців сільської секції з боксу Ігор Йохимик готується до чемпіонату України, який запланований на квітень. Я займаюся боксом 5 років. На чемпіонатах області мав друге місце. На чемпіонаті України я буду перший раз. Мені подобається, як кумир Олександр Усик. Тренування відбувається щодня, окрім вихідних. Секцію відвідує до 40 дітей, говорить тренер. Дівчаток відсотків 30, остальне хлопці. Плани якби виховати якомога більше майстрів спорту і виставляли наш український бокс на Європі і також на світі. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Біленьким, з чорним, з будь-яким. Можеш плямку робити, але він має бути чіткий, насичений, гарно відділятися. І починаємо з передніх оцих троян. Так пояснює завдання новій учениці Софії Головець, викладач образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва Хмельницької художньої школи Світлана Костюшко. Софія родом з Донецької області. Зараз має намалювати малюнок з квітами і котом. Сам фон ми купували. Квіти – це мають була робота, яку треба було спершу намалювати на отдільному аркушу, а потім принести на роботу. А кіт я котей взяла з аніме, бо він дуже милий і мені він подобається. Софія розповідає, що малювати почала під час війни. Перші свої роботи, пригадує, дівчина намалювала ще вдома на Донеччині. Малювала зі справжніх квітів. Цей малюнок я була малювала якраз під час воєнних дій. Це була весна, якраз цвіла сирень. І тому я вирішила її намалювати. У нас її було дуже багато. А на цьому малюнку Софія, каже, зобразила Україну в образі дівчини. Я вирішила малювати Україну, якщо б вона була б людиною. Оце вона до війни, тому вона весела, вона гарна. Ну і можна так сказати, що вона була б намного красивіша після її б перемоги. Навчатися професійно малюванню Софія прийшла до Хмельницької художньої школи у січні цього року, коли переїхала до Хмельницького. Досі, каже, ніде не вчилася. Я не займалася, я самоучка. Я буквально тільки під час війни почала малювати іменно так. А так я трішки увлікалася аніме і тому малювала. Коли ми перший раз я її побачила, я подумала, що о, новенька появилась. І я часто ділюся з нею або фарбами, або, наприклад, точілкою, простим олівцем, там, ну, такими матеріалами, які, наприклад, десь загубилися. У цьому класі 10 учнів, каже викладач образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва Хмельницької художньої школи Світлана Костюшко. У них другий рік навчання, рівень знань і рівень вмінь доволі хороший. Софію прийняли саме сюди. Софія така балакуча, компанійська дівчинка, нормально, вона одразу влилася в колектив. Ми її стараємося підтримувати. Мені все подобається, дуже цікаво, ну і багато, звісно, узнала. За словами директора Хмельницької художньої школи Лідії Нікітюк, наразі у них навчаються 22 учні, які переїхали до Хмельницького через повномасштабне вторгнення. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.
час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.